Перевернули все шкереберть та викрали техніку. Саме так двоє луганців віддячили одеситам за гостинність. Чоловіки вдерлися до квартири місцевого жителя, викрали найдорожче. Телевізор, фотоапарат, денежні средства. Затримали зловмисників у сусідньому подвір'ї. Міліціянти помітили в них викрадений фотоапарат, а потім і знаряддя злочину. Подозріваємо в кражі нами були задержані і доставлені в Приморський райвідділ. Обидва чоловіка з Луганська, один з них уже мав судимість.